повернути наших, чи піде Москва на ще один обмін полоненими до кінця року. Мінус 1500 рейсів. Пілоти British Airways оголосили найбільший в історії страйк. Куди зникають річки? Чому в Україні міліють і пересихають водойми? Про все це просто зараз. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. На сході країни кількість ворожих обстрілів дещо знизилася, повідомляють у штабі об'єднаних сил. Минулої доби бойовики 9 разів порушували режим тиші. Атакували здебільшого на Донецькому напрямку і поблизу Кримського на Луганщині. Є поранений. Сьогодні зранку зафіксували одну ворожу провокацію. З мінометів 82-го калібру російські найманці обстріляли захисників Зайцевого. Щоб змусити противника припинити вогонь, армійці застосували гранатомети. В Офісі президента України сподіваються на ще один обмін полоненими до кінця року. Про це розповів помічник Володимира Зеленського Андрій Єрмак в інтерв'ю «Українській правді». За його словами, завдання – зробити все якомога швидше. Раніше український омбудсмен Людмила Денісова повідомила, що загалом у списках на обмін 150 громадян України. 35 звільнених – це лише перша група. Додам, що радник американського президента Джон Болтон заявив, що Вашингтон очікує від Москви повернення ще й інших українських політв'язнів. Нагадаю, 7 вересня Україна та Росія обмінялися бранцями за формулою 35 на 35. В Україну повернулися 24 моряки, яких силовики Федерації захопили у Керченській протоці, і 11 політв'язнів, серед яких Олег Сінцов, Олександр Кольченко, Роман Сущенко, Володимир Балух, Станіслав Клих, Микола Карпюк, Павло Гриб і Едем Бекіров. Усі вони зараз перебувають у лікарні Феофанія. Їх обстежують і надають медичну допомогу. Головний лікар Ігор Семенів розповів, що пацієнтів вкрай тяжкому стані немає, але Станіслава Клиха привели до військового шпиталю. Мовляв, йому потрібне спеціалізоване лікування, якого у Феофанії не надають. Ще у 2016 році правозахисники стверджували, що в Клиха, якого утримували в російському СІЗО, численні проблеми зі здоров'ям через тортури під час затримання і слідства. Генпрокуратура готує низку справ щодо топ-корупціонерів, щоб передати до Вищого антикорупційного суду. Йдеться про високопосадовців, яких підозрюють у шахрайстві, повідомив в інтерв'ю РБК «Україна» генпрокурор Руслан Рябошапка. За його словами, прокурори вже підготували чиновникам підозри і незабаром їх оголосять. Нагадаю, 5 вересня в Україні офіційно запрацював Вищий антикорупційний суд. Він розглядатиме лише гучні справи, фігуранти яких – чинні колишні високопосадовці, депутати, прокурори та судді. Це передбачено законом, який Верховна Рада ухвалила торік у червні. В перший день роботи до Вищого антикорсуду надійшло 14 клопотань і одне кримінальне провадження. А от антикорупційні ініціативи президента невдовзі розглянуть у парламенті вже 17 вересня, тобто наступної середи. Про це сьогодні йшлося на засіданні Погоджувальної ради. Зміни стосуються оновлення прокуратури, зокрема деякі відомства планують перейменувати, а деякі, як от військові прокуратури, ліквідувати. Прокурорам влаштовуватимуть переатестації, щоб звільнитися від недоброчесних. Крім того, зміни передбачають легалізацію агентів НАБУ і надання їм та ДБР права на прослуховування. Цього тижня один з ключових законопроєктів стосується імпічменту президента. Обранці планують розглянути і ухвалити його у четвер, хоча в документа чимало противників. Приміром, у «Батьківщині» та «Європейській солідарності» стверджують, що процедура недовіри вже давно прописана в законі про тимчасові слідчі комісії, але він чомусь припадає пилом і чекає на підпис гаранта. Закладається така процедура, де збільшується кількість тих депутатів, які мають за це проголосувати, яка робить навіть не в умовах однопартійної більшості цей закон неможливим до реалізації. Там, знаєте, назва одна, зміст абсолютно інший. Необхідно, щоб це був окремий закон, який буде регулювати цей процес. Раніше питання імпічменту було прописано в так званому законі про тимчасові слідчі комісії, але ми тоді і сьогодні говоримо про те, що за кожний напрямок повинен відповідати свій законопроект і незабаром закон.
ЄС не визнає вибори, які російська влада провела 8 вересня в окупованому Криму та Севастополі. Про це повідомили у представництві Європейського Союзу і заявили про підтримку територіальної цілісності України. Про невизнання так званих муніципальних голосувань на анексованому півострові заявили також Латвія, Литва, Естонія, Румунія, Грузія та Польща. Раніше вітчизняне МЗС закликало міжнародних партнерів дати принципову оцінку незаконному волевиявленню і посилити тиск на Москву. Нагадую, в Росії напередодні був єдиний день голосування. Там провели близько 6 тисяч виборчих кампаній різного рівня, зокрема і в окупованому Криму. Жителі півострова масово бойкотували вибори. Зафіксовано рекордно низьку активність громадян. Вона не перевищила 30%. Скандал довкола пам'ятника маршалові Коніву у Празі вийшов на міжнародний рівень. Російський міністр культури Мединський назвав мера одного з районів Праги нацистом. Кремль обурився через закриття пам'ятника радянському маршалові Івану Коніву. Той брав участь у звільненні Чехословаччини від нацистів у 45-му році. Але деякі факти його біографії дають чехам привід сприймати цю постать неоднозначно. Пам'ятник Коніву не раз ставав об'єктом нападів. Коли його вкотре облили фарбою, мер Праги 6, де стоїть монумент, заявив, що вважає недоцільним знову його відновлювати і запропонував посольству РФ забрати меморіал на свою територію. Реджеп Ердоган звинуватив США у зволіканні щодо створення так званої зони безпеки у Сирії. Турецький президент напередодні заявив, якщо вона не запрацює до кінця місяця, Анкара дасть раду самотужки. В неділю підрозділи Збройних сил Туреччини і Сполучених Штатів провели на півночі Сирії перше спільне патрулювання із залученням наземної повітряної техніки. На думку Ердогана, цього недостатньо. Мовляв, головна мета – зробити територію безпечною повністю. Президенте Трамп, звільніть нас від Китаю. У Гонконгу напередодні відбулися масові акції під американським консульством. Мітингарі тримали в руках американські прапори і банери з закликами про допомогу. Крім того, вони звернулися до Конгресу США з проханням ухвалити запропонований сенаторами-демократами закон про права людини та демократії в Гонконгу. Він, серед іншого, передбачає запровадження санкцій проти китайських посадовців за придушення громадянських свобод. Раніше Пентагон закликав Пекін до стриманості щодо протестувальників. Минулої суботи гонконгська поліція знову розігнала акцію протесту. Хто кого? У Великій Британії триває боротьба між парламентом та урядом. Депутати зобов'язали прем'єра просити відтермінування Брекзиту у Брюсселі. Та Борис Джонсон шукає шляхи цього уникнути. Як він збирається обійти закон в матеріалі Світлани Чернецької? Залишилося тільки отримати підпис її величності, і закон набере чинності. Тоді вже Борису Джонсонові не викрутитися. Доведеться коритися депутатам. Ті відряджають його до Брюсселя просити відтермінувати Брекзит. Втім, уряд не здається і досі сподівається перехитрити парламент. Звісно, уряд завжди діятиме за законом, це очевидно. Втім, наші плани зараз доволі ретельно вивчити, чого саме цей закон вимагає, а чого ні. А це не лише легально, а й відповідально. Новий уряд вже відомий тим, що може використовувати закон, керуючись не зовсім чистими мотивами. Так сталося із зупинкою роботи парламенту. Борис Джонсон вирішив закрити нинішню сесію. І це цілком законно. А от оголошення перерви на 5 тижнів замість 5 днів – дуже сумнівне рішення. Адже депутатів усувають від роботи за 1,5 місяця до Брекзиту. Я нітрохи не довіряю прем'єрові і не думаю, що є ті, хто йому довіряє. Наш прем'єр-міністр їздить країною і заявляє, що не підкорятиметься закону. Це нечувано. Ліпше лежатиме мертвий у ямі, аніж проситиме відтермінування, каже прем'єр. Тож і шукає шляхи обійти закон. Серед них – скоритися волі парламенту і надіслати листа Брюсселю. Але потім навздогін іще одного – з поясненням, що уряд не хоче відкладати Брекзит і що сили саботуватиме роботу ЄС. Іще один варіант – попросити одну із європейських країн заветувати перенесення дати виходу. Якщо уряд не виконає букви закону, ми підемо до суду. Єдиний інший вихід – це якщо прем'єр подасть у відставку, адже в такому разі йому не треба буде виконувати зобов'язання, покладені на нього.
Опозиція погрожує не лише судами, але й імпічментом. У прем'єра ж є місяць, щоб остаточно визначитися зі стратегією. Він наполягає, все ще сподівається досягти нової угоди з Брюсселем. Утім, шанси на це дуже примарні. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Найбільший в історії страйк розпочали пілоти британських авіаліній. Роботу припинили в ніч на понеділок, скасовано понад 1500 рейсів. Профспілки вимагають підвищити оплату праці. За попередніми оцінками, протест вплине на майже 300 тисяч людей, а перевізник ризикує втратити 80 мільйонів фунтів прибутку. Водночас департамент цивільної авіації Великобританії нагадав авіалініям, вони мають відшкодувати пасажирам вартість скасованого рейсу або ж запропонувати альтернативний. Страйкувати льотчики планують 3 дні – 9, 10, а також 27 вересня. І про інші надзвичайні події у світі дивіться далі в нашому короткому огляді. 1500 людей загинуло через сильну спеку у Франції. Такі дані оприлюднила міністр охорони здоров'я Агнес Бюзен. У червні та липні в країні зафіксували рекордну температуру. Подекуди термометри перетнули позначку 45 градусів. Більшість померлих – люди віком за 75. Серед загиблих також діти. Водночас міністр зазначила, цьогоріч жертв загалом майже вдесятеро менше, ніж улітку 2003-го. Тоді через високі температури померло близько 15 тисяч осіб. Щонайменше одна людина стала жертвою тайфуну Фоксай у Японії. Метеорологи називають цей шторм найпотужнішим за останні 10 років. Швидкість вітру перевищує 200 кілометрів за годину. З регіону евакуювали 400 тисяч мешканців. В аеропортах скасували рейси. Негода пошкодила будинки та лінії електропередач. Біля столиці Токіо знеструмлено майже мільйон осель. Щонайменше 20 людей травмовані. Одна людина загинула, 63 поранені внаслідок землетрусу на південному сході Китаю. Три поштовхи магнітудою від 3 до 5 балів сколихнули провінцію Сичуань. Зруйновані загалом понад 200 будинків, ще 300 пошкоджені. Частину населення з містечок евакуювали. Кількох травмованих у тяжкому стані доправили до шпиталю. Через стихійне лихо декілька населених пунктів залишилися без світла. Зараз на місці працюють рятувальники та поліцейські. Тим часом в Австралії вирують лісові пожежі. Вогонь уразив східні штати Квінсленд і новий південний Уельс. Площа займання сягає понад 1000 гектарів і збільшується через сильні вітри. Пориви сягають 100 кілометрів на годину. За даними вогнеборців, негода зруйнувала 5 будинків, ще 5 пошкоджені. Зараз в Австралії початок весни. Надзвичайники кажуть, у таку пору року на цій території пожежі спалахнули вперше за 130 років. Запровадити спеціальний податок для власників позашляховиків, підвищити ціни за паркування або взагалі обмежити рух габаритних автівок серед місця. Такі пропозиції обговорюють зараз у Німеччині. Дискусія розгорілася після ДТП за участі позашляховика, в якій загинули 4 людей. Тетяна Логунова розкаже більше. На перехресті в самому центрі Берліна багато квітів та свічок. Саме тут кілька днів тому сталася жахлива аварія. Позашляховик, який мчав на великій швидкості, несподівано вилетів на тротуар і врізався в людей. Загинули 4 пішоходів, серед них маленька дитина. Водій авто та його пасажири тяжко травмовані і зараз у лікарні. Причину ДТП поліція ще не встановила. Втім, слідчі вважають, що водієві стало зле за кермом. У чоловіка найімовірніше прихопило серце і він не впорався з керуванням. Уже розпочато кримінальне провадження за статтею «Вбивство через необережність». Поки поліція розслідує причини ДТП, деякі політики закликають обмежити рух позашляховиків у містах. Представники партії «Зелених» уже заявили, великогабаритним машинам, які схожі на танки, не місце на вулицях. Мовляв, вони становлять більшу небезпеку для інших учасників руху, передусім для велосипедистів, і займають багато місця на стоянці. Ідей у зелених політиків декілька. Одні пропонують чітко обмежити габарити автівок, яким буде дозволено пересуватися містом. Інші хочуть запровадити додатковий дорожній збір для власників позашляховиків і підвищити для них ціну на паркування, щоб, обираючи машину, люди купували вигідніші в користуванні моделі.
Припинити випуск позашляховиків вимагають і екоактивісти. В них свій аргумент – захист клімату. Напередодні члени організації «Грінпіс» провели акцію протесту в порту німецького міста Бремерхафен, куди прибуло транспортне судно з позашляховиками. Вони обклеїли автівки написами «Вбивці клімату». Автоіндустрія повинна проявити відповідальність і відмовитися від позашляховиків та двигунів внутрішнього згорання. Не квапитися з обмеженнями та заборонами закликають представники інших партій. Натомість пропонують заохочувати людей купувати екологічніші та компактніші авто. Поки що це не дуже вдається. Статистика свідчить, що попит на позашляховики зростає. Лише цього року в Німеччині продано понад мільйон таких авто. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини Німецьке. Бюро телеканалу «Інтер». Миші на голову, а ще грибок, холод і копійчані зарплати. Такі будні сучасних листонош «Укрпошти» на Львівщині. Наші кореспонденти побували у сільському відділенні, якому немає рівних. Христина Гашенко вам усе покаже. Облупана штукатурка, вирвана розетка та різкий запах грибка – це інтер'єр невеличкого відділення «Укрпошти» селища Запитів на Львівщині. У кімнаті на кілька квадратних метрів і ящики із посилками, і документи, і продукти, які тут продають. І ще двоє працівників відділення. Зимою тут взагалі сиро, холодно, тому що там чуть-чуть нас підігріє. А ще, рахуйте, ми тут намерзнемося раз, а соли йдеш холодно другий раз. Родзинка інтер'єру – діряві двері. Кілька місяців тому відділення намагалися пограбувати. Відтоді так нічого й не полагодили. Таких приміщень в області більше немає, каже водій вантажівки, котрий розвозить пошту. Нема всіх однакових. Різному, по-різному є краще, є гірше. Гірше, ніж цього, нема. Працювати в таких умовах та ще й за 1900 гривень, а це півставки, люди відмовляються, каже керівник відділення, яка підпрацьовує ще й листоношею. Ще я звільнюся, відділення закриється повністю. Тому що наразі нема таких людей, які би хотіли і мають можливість йти сюди. У селищній раді кажуть, могли б допомогти відремонтувати приміщення, втім лише за однієї умови. Якщо потрібна буде якась допомога з бюджету, то це треба розглядати, чи ми це зможемо зробити. Але нам потрібно, щоб була їхня ініціатива, щоб вони почали робити, а ми їм допомагаємо. Полагодять уже найближчими днями, обіцяє керівник «Укрпошти» Львівщини Микола Ростов. Із майже 700 обласних відділень на цей рік заплановано відновити 52, мовляв. На це гроші є. Та й зарплату працівникам вже підвищували двічі – на 6%. Проте сам керівник Львівської «Укрпошти» розмір своєї зарплатні не називає. Яка зарплата у вас? Ну, в мене я декларацію даю, будь ласка, можете подивитися. Ну, зарплата, як мене оцінюють, скільки мені платять. За декларацією Ростова, його роботу на посаді директора «Укрпошти» області за 2017 рік оцінили в 952 617 гривень. Тобто за місяць керівник обласного державного підприємства отримував майже 80 тисяч гривень. Єдиний путь, це, на мій взгляд, це об'єднання якраз пошти Ощадбанка в єдиний український державний почтовий банк. В такому випадку цей об'єкт був би інтересен для інвесторів. На рівні государства поки немає бажання розкручувати і капіталізувати «Укрпошту». Допоки аналітики говорять про реформи, керівник «Укрпошти» Львівщини звітує про успішність та прибутковість підприємства. Втім, коли позитивні зміни позначаться на гаманцях листонож – невідомо. Христина Лишенко, Юрій Голубінка, Юлія Жешко. Новини телеканал «Інтер», Львів. В Україні пересихають та міліють річки. Однією з причин екологи називають глобальні зміни клімату. Мовляв, зими стали малосніжними, а літо – посушливим. Провина лежить і на тих, хто легковажно висушує болота, масово вивозить річковий щебінь і активно забудовує узбережжя. Тож жителі Сосниці на Чернігівщині взялися зарадити екологічному лиху і підійшли до цього творчо. Анастасія Старовойт бачила як. Зачарована Десна, такою її бачив Довженко в рідній Сосниці, і такою завдяки йому побачив цю річку весь світ. Фанат у нас блиск. Для місцевих жителів тут майже все лишається незмінним. Окрім річки, щороку кліматичні та екологічні чинники нещадно нищать у ній все живе. Саме з Десни використовує воду весь Київ, так що, але саме ми стараємося нібито берегти нашу Десну. А в Києві не дуже хочуть її берегти. Я хочу звернути увагу на ті будівлі, які построєні на берегах Дніпра, берегах Десни, насипають, штучно затримують воду, штучно скидають, коли не потрібно її скидати.
Да, ми живемо сьогодні, але живучи ще й завтра. Рятувати річку в Сосниці вирішили нестандартно. Розвагами через досліди, лекції та спорт вчать молоде покоління шанувати і берегти природу. На старт! Увага! Фахівці стверджують, не обов'язково бути великим промисловим містом, щоб рівень хімікатів у воді перевищував норму у десятки разів. За розміщенням продуктивних сил в Чернігівській області немає такої великої промисловості, яка б могла пряме забруднення чинити. Але агресивне сільське господарство, а ми знаємо, що зараз без хімічних добрив, пестицидів, гербіцидів практично не справляється сільське господарство. Це є основний чинник забруднення. Як наслідок, не лише погіршується стан води, а й зникає риба з неї. Раніше в акваторії Десни налічувалося понад 35 видів риб. Нині ж деякі з них лише на малюнку. Кількість риби на даний час в річці Десна поменшила, ніж було раніше. Ну, дуже багато видів риби коропових. Це карась, лящ, білизна, ну, хищних видів риби також, ну, є судак, щука налічується. Щоб зберегти те, що лишилося, місцеві карають штрафами браконьєрів та регулярно зариблюють водойму. До Дня Десни найбільша річка Лівобережної України у якості подарунка отримає майже 5 тонн мальків, карпів і амурів. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». Ні обшарпаним фасадам. У Чернівцях художники-волонтери взялися оздоблювати стіни міських будинків. Оновлюють штукатурку і латають тріщини. Ну а вже на готовому полотні творять мистецтво. Одна з останніх робіт – портрет Майкла Джексона. Поп-короля намалювала на стіні у міжбудинковій арці, де раніше красувалися лайливі написи. Волонтерський проект «Місто малювання» налічує понад 30 робіт в різних районах Чернівців. І до кінця року художники обіцяють створити ще не один мурал. До рисунка на стенах присутствовали всякие надписи безобразные, реклама наркотиков. Изначально просто нужно было рисунок с цитатой, то есть со смыслом. И я искал известных людей, и меня как бы в интернете выбили. Идея в основном от художников больше. Что-то из интернета, что-то приходит до головы просто. В основному це все художники вигадують. Ми ж з ними шукаємо стіни підходящі, питаємося в жителів цього будинку, чи вони не проти. Нашестя електробайків у Баварських Альпах. Дедалі більше туристів підкорюють вершини на роверах та ще й з електричним мотором. Та прихильники піших прогулянок оголосили велосипедистам війну. Скаржаться на них журналістам і місцевій владі. Чому не можуть поділити гори, з'ясовували мої колеги. Два колеса замість своїх двох. Роберт і Урсула задоволення від піших прогулянок проміняли на катання з вітерцем. Верхи на електровелосипеді кілометровий схил підкорюють за якихось півгодини. От тільки дорогою зустрічають осудливі погляди піших туристів. Перше, на що звертають увагу піші туристи, коли ми проїжджаємо повз, чи є на двоколісному двигун. Якщо так, дивляться зневажливо. Електробайки вони не поважають. Велосипедистів не просто засуджують, з ними вже навіть борються. Прихильники традиційного альпінізму скаржаться чиновникам і журналістам. Мовляв, байки просто збивають пішоходів з ніг, а розминутися на гірських стежках ніде. Занепокоєні й екологи, адже що простіше піднятися на гору, то більше охочих. А це вже загроза для незайманих альпійських луг. Велосипедисти дістаються вже в такі місця, куди раніше можна було піднятися, лише доклавши величезних зусиль. У цьому й проблема. Від навали туристів потерпають найвіддаленіші куточки гір. Протистояння спалахнуло через справжній бум електробайків. Лише торік німці придбали мільйон велосипедів, оснащених двигунами. Попит дуже високий. У нас майже нема конкурентів, а спробувати хочуть усі. І місцеві, і туристи. Декому просто цікаво, як це – кататися на електророверах. Щоб примирити велосипедистів і пішоходів, влада Баварії планує розробити окремі маршрути для двоколісного транспорту. Утім, хто стежитиме за дотриманням правил високогірного руху, не визначили. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».
Індійські науковці встановили місце перебування місяцехода Вікрам. Він розбився 6 вересня під час посадки на поверхню. Нині з апаратом намагаються відновити зв'язок. Вікрам – частина автоматичної станції, яку спорядили на місяць у липні. В разі успіху Індія могла б стати четвертою країною, якій би вдалося висадити планетохід на супутнику Землі. Ось таким видався цей понеділок. Більше про цей день у 20-ті. А я прощаюся з вами до завтра. Побачимось.